Так, знімлю фрау, от оба 85А, мають індивідуальний серійний номер, кожна написана, це не всі таке мають, це тільки там, де жорстка була відбраковка і вибрались на оборонку для військових СССР. Так, от всередині ідеальні, однакові. І на них є печатка ОТК, обов'язковий технічний контроль, і ромбік є на кожній. Військова прийомка, воєнна прийомка для оборонки робились з жорсткою відбраковкою, ну, покращені. Ну все. Всім до нових зустрічей.